Опа. Надо было не до конца бутылку разрезать, она у меня раскрылась раньше времени. Воды очень много налили. Ну ладно. Вот катальпа, которую мы сейчас сажали, это влаголюбливое дерево. Нужно при посадке... Ось катальпи, які ми тільки що саджали, це вологолюбні дерева. Потрібно при посадці поливати частіше, рази в 2-3, ніж в'язи. Ось в основному навесні і влітку викопую в'язи і саджаю. В основному в'язи. А вирощую на дачі всяке – катальпи, горіхи, каштани. Мої улюблені дерева, які я вирощую – катальпи. Швидко зростаюче дерево, красиво цвіте. Це дуже класний захід, мені сподобалось. Ми з моїми однокласниками висаджували дерева, ми посадили 4 дерева. Також я послухала, як правильно садити дерева. Ми допомагали дорослим і мені дуже сподобалось. Посадила свої в'язи на території школи родина Бруваків. Перше набірне і найголовніше. Щоб не сломати її, наблюдати, щоб воно добре росло, щоб ніхто не поламав. Ми з батьком садимо дерев'я. А навіщо? Щоб була краса, було свіже повітря, щоб ми його поливали. Потрібно його садити і поливати часто, щоб воно не згніло. Це благодійна, ну, для школи потрібно, щоб допомагати всім. В такому числі і ми захотіли допомогти всім батькам, і щоб було гарно в школі. Вадиму Серцеву 89 років. За 21 рік висадив в місті 21 тисячу дерев. Веде спеціальний журнал, в якому фіксує висаджені саджанці. Такі журнали перший, другий закінчились. Цей журнал починає з 15-го року. І ось все тут записано. Де, що, количество, а здесь нарастающего, сколько и нарастающего в течение года. И так дальше, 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 дальше. Саджанці висадили біля школи та поблизу стадіону. Сьогодні для наших дітей відбулося дуже чудове свято, відбувся урок. І це не урок природознавства, це не урок біології, це урок людинознавства. Наші діти познайомились з дивовижною людиною. І я сподіваюся, що участь у цій акції заронить в душах наших дітей паростки доброти, людяності. Дуже добре, що ми зрушили з мертвої точки. Почали озеленювати нас, почали дбати про природу. Сподіваємося на краще. Сподіваємося, що будемо ще більше висаджувати дерев в нашій школі. І не тільки, в мікрорайоні. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини.